Захист дітей, запобігання злочинності та зміна системи правосуддя. Саме з цих напрямків свою роботу у Верховній Раді планує розпочати Олексій Петечел. Однак, каже, найважливішим зараз є питання війни. Ми маємо дуже посилити свою міжнародні відносини, міжнародну співпрацю. Нам дуже потрібна підтримка наших європейських колег, нам потрібна підтримка Північно-Атлантичного альянсу. І тут нам треба посилювати однозначно спілкування і тиск на Росію з боку наших міжнародних партнерів. Агресивне розв'язання цієї війни нам напевно, не буде по силу. Підтримує кандидата і відомий тележурналіст Віталій Гайдукевич. Він розповідає, зараз українська політика живе популізмом. А все тому, що люди не навчились аналізувати інформацію, яку їм подають різні політсили. Україна як держава ніколи системно не виховувала відповідального громадянина. Тобто у громадян, у виборців немає звички проводити причинно-наслідковий зв'язок між явищами, між вчинками, діями або бездіяльністю. Відповідно, ми регулярно кожні вибори набиваємо гулі, регулярно фігурує термін «ми голосуємо за менше зло», і відповідно, регулярно ми, як громадяни і виборці, висуваємо претензії до політикуму, що він є безсистемний, що він є хаотичний, що він є безпринципний, і політики смикаються від політичної сили до політичної сили. Це буде тривати доти, допоки ми, виборці, не будемо самі більше участі приймати в політичному житті, тобто ми не будемо пасивними. Віталій Гайдукевич зустрівся із журналістами Прикарпаття, аби на власному прикладі розповісти, як працювати з інформацією від політиків, щоб не поширювати фейків.